перший поверх українського дому «Перемога». Тут організували виставкову залу, представники туристичних об'єктів та туристично-інформаційних центрів області представляють свої послуги. Також розповідають, як створити туристичний об'єкт, з чого він має складатися та як зробити, щоб він був впізнаваним. Ганна Павлюк представляє Кременецький ботанічний сад. Ми приїхали з старовинного містечка Кременець. Я представляю Кременецький ботанічний сад, один з найстаріших в Україні, який здавна називають садом Волинських Афін. Він є перлиною Волинського краю. Мандрівник і спелеолог Борис Гора прийшов на форум із котом на ім'я Бабай. Чоловік розповідає, чому відвідує Захід. Це якраз один з тих варіантів, де от можна отримати якусь певну інформацію, контакти, зв'язки. Ну а вже далі люди самі вирішують їхати і де відпочити, чи якісь враження отримати. Працівниця національного заповідника замки Тернопілля Зоряна Мазуранчик приїхала із Баража, щоб представити 11 замків. Ведучим замком є Збаражницький замок, який розташований в місті Збаражі, замок князів Збаразьких 17 століття. От наша організація займається вивченням, популяризацією, реставрацією, музифікацією замків. Начальник управління туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків розповідає, про що інформуватимуть спікери. Об'єднані територіальні громади зможуть дізнатися, що їм робити, як робити і до кого можна звернутися, щоб їм допомогли. Медичний туризм. Однозначно, що Тернопілля має великий потенціал і спільно з оздоровчим туризмом, медичним туризмом можна працювати дуже гарно. Це актова зала Українського дому «Перемога». Тут розповідають, як розвинути туризм у громаді. Голова Всеукраїнської федерації роботодавців у сфері туризму Тетяна Тимошенко приїхала із Києва. Один вкладений в туризм долар дає на виході 7. Ми говорили про те, як на території, на певній території, наприклад, в громаді, розвинути туризм. Це називається кластерна методологія, це європейський досвід, це методологія створення кластеру. Якщо у вас на території громади є люди активні, які хочуть приймати гостей, вони повинні об'єднатися в команду однодумців і запропонувати туристу, наприклад, мені з Києва, комплексний туристичний продукт. Представниця Настасівської ОТГ Оксана Зазуляк приїхала, щоб дізнатися, як залучити туристів у свою громаду. У нас є дуже гарне зимове містечко, ілюмінація дуже красива, хатки такі під соломою, також вертеп там є такий різдвяний. І духовний комплекс Матір Божої. Ми хочемо розвивати, привабити туриста. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.